Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео. Час, коли можна було тринькати гроші для представників української влади, закінчується. Політика. Тому що вони нам об'явили війну. Ніхто тобі війну не об'являв. Журналіст Віталій Портников вважає, що починається час відповідальності, який закінчиться таким фіналом для багатьох цих людей, про який вони навіть не могли підозрювати, коли вирішили піти у владу. У США звучить питання, що з нашими грошима? Бо ми фактично створюємо можливість для України вижити і боротися. Тому хочемо знати, наскільки це дійсно доходить до українських громадян і чи не акумулюється чиновниками у власних цілях. Скажімо, у політичних цілях, щоб потім красиво виглядати на виборах, або корупційних, щоб потім вкласти гроші, аби жити після війни і горя не знати. Але за гроші американських платників податків. От хтось скаже, що це зовнішнє керування. Але це не так. Це контроль за власними грошима, зауважив журналіст. Віталій Портников зазначив, що це як розмова з підлітком, якому батьки дають гроші на певні потреби, а не для витрачання на шкідливі речі. Тому із українським державним апаратом зараз будуть розмовляти саме таким тоном. Час, коли можна було тринькати гроші для представників української влади, закінчується. Який закінчиться таким фіналом для багатьох цих людей, про який вони навіть не могли підозрювати, коли вирішили піти у владу. Це такий початок. Ми побачимо певну реконструкцію всієї української влади, яка після закінчення війни буде всеохоплюючою і зазнає такого характеру, якого ми собі навіть і не уявляємо. І далі після війни цей український бюджет буде наповнюватися грішми американських та європейських платників податків. І ніхто не дозволить витрачати його на корупційні потреби. Знаєте, коли люди собі дозволяють займатися корупцією за американський рахунок, то американці ніколи не коливалися. Таких людей затримували навіть у президентських резиденціях і привозили до Сполучених Штатів на суд. На щастя, ми не така країна з якоюсь там диктатурою, яка не довіряє праву. Але про це треба завжди пам'ятати, сказав Портников. Нагадаємо, 27 січня до Києва приїхали аудитори США, щоб переконатися, що допомога чи зброя не перенаправляються. Ну, звичайно, цю норму тепер, ну, норму, яка не є нормою, це не є нормальним, будуть використовувати в першу чергу і для того, щоб не випускати Порошенка, Геращенка, Гончаренка, які дуже багато роблять, у яких дуже багато там особистих зв'язків в Європі, які були би Україні корисними. Але скажуть, ну, хто знає, то ви йдете там, скажете, що йдете в Брюссель, а десь вас занесе в Марсель, да? І з іншого боку, буде намагання Офісу Президента, команди Зеленського, поменше зашкварюватись, хоча скажу відверто і відразу, що цього не вийде. Не вийде зробити. Чому? Тому що ну, люди такі, ну, таких понабирали вони в 19-му році, які не можуть А і Б скласти там. І тому такі зашкварів, як Стищенко, як з Кириллом Тимошенком буде багато, як не з приводу виходу з оточення десь в Закарпатті, да, Закарпатський котел, так якісь зашквари будуть в Ніце, в Мілані там чи ще десь, і від них ніде не дінешся, вони будуть по-тихому виїжджати. Але з іншого боку закриють, закрутять гайки всім прицепом. Що стосується Юлії Володимирівні, то тепер тут і так війна кинула, рушаться її останні рейтинги. А з цим, і ми ж розуміємо, що тепер будуть їй це згадувати до кінця політичного життя. І я думаю, що після цього відпочинку в Дубаї, тепер як би тяжко вона не працювала, вона вже не напрацює 5-відсотковий свій рейтинг. І боюся, дуже переживаю за неї. Ну, переживаю отак, ви розумієте, що вона в наступний парламент може не потрапити. Хоча це на превеликий жаль, тому що в мене особиста
з Юлією Володимирівною пов'язано те, що я ще молодим хлопцем в 2000 році, коли її перший раз заарештували в Лук'яновці, тримали, і там, типа, я був там в пікеті, ну, ми за свободу стояли, Юлія була десь тоді, Володимирівна, особленням цього, і я вперше отримав від мінтов вигріб. Я не раз вигрібав потім, але я пам'ятаю розбиту брову, і от я що подумав, тоді мене якась дівчина якимсь платочком ту брову кров мені стирала, і я подумав, що та дівчина, студентка, вже може зараз вже і бабушка, а Юля як була в політиці, так і є, і подумав, так а може ти хлопець. Які сентиментальні спогади, Вікторе? Ще одне питання, яке хочу зачепити. Стало відомо, що в Україну приїхали аудитори зі Сполучених Штатів Америки для контролю за допомогою. Про це повідомила заступниця державного секретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд. Причому, що цікаво, що контроль не тільки за оборонною допомогою, але також всілякою іншою допомогою. Так? Отож, всі ці розслідування і всі ті зашквари, пов'язані з корупцією, все-таки позначилися на ставленні наших партнерів. І республіканці давно вже вимагали більшого контролю за допомогою Україні. І ось тепер ми маємо. Чого чекати? Ну, будемо чекати, по-перше, будемо чекати більших перевірок, більш прискіпливих перевірок. Вони будуть приділяти більше уваги зверненням і заявам громадянського суспільства, тому що тепер, скажімо, Юрій Ніколов і Резніков, да, і вийшло так, що Резніков дуже сильно підставився. Потім все одно вони позвільняли всіх і того Хмельницького, там, ну, всіх, кого там хто зашкварився. От, і я думаю, що стратегічно тепер Сполучені Штати і, ну, взагалі цивілізація, те, що ми називаємо цивілізацією, будуть до нас стратегічно приміняти як стратегічний такий метод, що гроші і озброєння тільки в обмін на звільнення зашкварених і на реформи. Тобто робите реформи, звільнюєте зашкварених, то отримуєте ще батальйон танків «Абрамс». Ще щось робите, ще батальйон «Леопардів». От, і це правильно, я вважаю, тому що ми в одній лодці, але після цього трешу, що ми бачили, тобто, ну, яка довіра до влади? У мене є довіра тільки до одної системної гілки влади. Да, це Збройні сили України. От Збройним силам України ми довіряємо. Всім решта от дуже обережно. І ми бачимо і по обласним військовим адміністраціям таке, і кругом. І ми бачимо наїзди на свободу слова, в тому числі ж і телеканал прямий. Ми бачимо кругом зашквари влади. І тому треба вимагати від союзників, щоб вони виправляли ці зашквари шляхом, там, типа, ось вам буде морковка, але якщо ви зробите це, все як в цирку. Побачимо. Віктор Бабуренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на зв'язку. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.